почав з цієї весни. Я працював ще викладачем в музичній школі і собі так підробляв, можна сказати, на вулиці. А з цього року от, вирішив з товаришем, ми двоє їздимо собі, зробити такий тур по містах Західної України. Це моє життя. Я з дитинства, з 7 років, граю на музичних інструментах різних. Грав на фортепіано, на акордеоні, там, ще там теж деякі інструменти були. Потім от взяв буквально недавно саксофон, просто дуже подобається цей інструмент. Вижити можливо, скажімо так, грошей небагато не заробиш, але вижити можливо. Ну, я не тільки там на вулицях, є різні там кафе, бари, паби і так далі, запрошую дуже часто. Знання. Ну, це дяка, мабуть, людей, це саме найперше, що хотілося б чути, що комусь подобається те, що ти робиш. Хочеться, щоб люди не чули, бачили десь, ну, так.